Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми готуємося окторплювати малину, а також будемо окторпити гречку. Будемо окторплювати ось таким протягою і з таким оприскочем. Ну що, поїхали. Приїхали на поле, будемо заправлятись, заправляємо польовий оприскувач, а тоді будемо заправляти садовий на малину. Набираємо водичку вже. Вже набрали ці бочки і будемо заливати яди в кінці. Тати, що? Так, заливаємо ідраку мультикомплекс. На цю бочку тонну води виливаємо 10 літрів. І далі вимпел 2. І ляємо вимпел 2 на тонну 5 літрів. Ми всі яди даємо на гектайтри. Так, окроплюємо вже темною ночі. Завтра вже 10:30. І ми окроплюємо ще малинку. Ось так от. Бувають такі дні, що працюємо отак, як сьогодні, до темної ночі.